Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 30 серпня, ми з вами читатимемо Євангеліє від Матфея та друге послання святого апостола Павла до Коринфян. І одразу Євангеліє. Одного разу підійшли до Ісуса садукеї, які говорять, що немає воскресіння, і запитали його, кажучи: «Учителю, Мойсей сказав, якщо хто помре, не маючи дітей, то брат його одружиться з жінкою його і відновить сім'я братові своєму. Було ж у нас сім братів. Перший оженився, помер, і, не маючи потомства, лишив жінку свою братові своєму. Так само і другий, і третій, аж до семи, аж після всіх померла і жінка. Отже, воскресіння котрого з семи буде вона жінкою, бо всі мали її». Ісус же сказав їм у відповідь: «Помиляєтесь, не знаючи Писання, ні сили Божої, бо в воскресінні ні одружуються, ні виходять заміж, а перебувають, як ангели Божі на небі. А про воскресіння мертвих чи не читали ви сказаного вам Богом? Я Бог Авраама, і Бог Ісаака, і Бог Якова, Бог не є Бог мертвих, а живих». І почувши, народ був вражений ученням його. І послання апостола Павла. Браття, похвала наша – це свідчення совісті нашої, що ми у простоті і щирості перед Богом і не у плотській мудрості, але у благодаті Божій жили на світі, особливо між вами. Іншого ж вам ми не пишемо, а тільки те, що ви читаєте і розумієте. І що, якщо, надіюсь, до кінця зрозумієте, як ви частково вже зрозуміли, що ми є вашою похвалою, як і ви нашою, в день Господа нашого Ісуса Христа. І з цією певністю я хотів прийти до вас раніше, щоб ви вдруге одержали благодать і через вас прийти в Македонію. З Македонії знову прийти до вас, а ви відправили б мене до Іудеї, маючи такий намір. Хіба легковажно я зробив? Чи бажання мої плотські, бажання так, що в мене часом буває так-так, а часом ні-ні? Вірний свідок Бог, що слово наше до вас не було часом так, а часом ні. Бо Син Божий Ісус Христос, якого проповідували серед вас ми, я, Силуан і Тимофій, не був так або ні, але в ньому було так. Бо всі обітниці Божі в ньому так. І в ньому амінь. Богові славу, славу через нас. Богові на славу через нас. Боже благословення, до зустрічі вечором.